Автономізація – це одна з необхідних умов для того, щоб заклад міг укласти договір з Національною службою здоров'я та отримувати кошти з державного бюджету за медичні послуги, надані пацієнтам. Загалом в Україні 1794 заклади, які надають спеціалізовану медичну допомогу. Лише 54% з них уже автономізовані. На Закарпатті комунальними стали всього 14% медичних підприємств. Зараз, коли процес іде, більшість з них готуються. Ми знаємо по Львівській області, Волинь, Рівненська, 78, Полтава, до 80% закладів вже готові. Зараз, наприклад, в інших областях багато хто в процесі реорганізації. Тобто ще кілька місяць-два треба закінчити. У когось проблеми з комп'ютерами, треба проінвестувати, створити місцеву програму, визначитися. Але я всім кажу одне. Субвенції наступного року не буде. У вас є один можливість фінансуватися за рахунок бюджетних коштів, укласти договір з Національною службою здоров'я. Якщо ви його не укладаєте і не відповідаєте вимогам, місцева влада повинна думати, як, чи це легкий вибір, нелегкий. Програма медичних гарантій або гарантований пакет медичних послуг прийде на зміну псевдобезкоштовній медицині вже у 2020 році. До програми медичних гарантій увійдуть послуги первинної, амбулаторно-поліклінічної, стаціонарної медичної допомоги, а також екстреної паліативної медичної допомоги та реабілітації. Чіткий перелік безоплатних для українців медичних послуг буде відомо після затвердження державного бюджету на 2020 рік. Скоріше всього буде трансформація старту програми не з 1 січня, а з 1 квітня для контрактування всіх і здійснення вже оплат. Тому що є бюджетний процес, нова бюджетна програма, паспорти, затвердження, багато чого речей. Тому в 2020 році ми стартуємо, але конкретне фінансування закладів буде, скоріше всього, здійснюватися з 1 квітня. Є півроку. 907 тисяч мешканців Закарпатської області вже обрали свого сімейного лікаря і безоплатно користуються пакетом медичних послуг на так званій первинній ланці. Йдеться про різноманітні обстеження, аналізи, щеплення, виписування електронних рецептів тощо. На черзі заклади спеціалізованої медичної допомоги, які у 2020 році почнуть переходити на нові правила фінансування, коли гроші ходять за пацієнтом. Ну і на сьогоднішній день, в принципі, вже абсолютно всі нормально сприймають те, що є сімейний лікар, те, що треба укласти з ним декларацію, і те, що можна, власне, отримати якісну медичну послугу на тому первинному рівні. Лікування гострого мозкового інсульту, гострого інфаркту міокарда, пологи, неонатальна допомога та рання діагностика онкологічних захворювань були визначені як пріоритети держави, за які Національна служба здоров'я України буде сплачувати пріоритетний тариф медичним закладам. Але за умови якісного забезпечення сучасною технікою та командою кваліфікованих спеціалістів. Для людей це означає, що послуги медичних закладів, які законтрактує Національна служба здоров'я України, будуть безоплатними. Будуть базові речі – терапевтичні госпіталізації, госпіталізації хірургічні. Туди буде входити основний набір. Напитати, а наркоз входить в пакет там лікування? Ну, звісно, входить анестезіологічне забезпечення, не можна операцію. А ліки входять? Входять, базові ліки. В межах національного переліку лікарських засобів, основних лікарських засобів, які є при стаціонарному лікуванні, заклад, який надає цю допомогу і є контракт з НСЗУ, не може стягувати з пацієнта і просити його купити якісь ліки, які потрібні для стаціонарного лікування. Пацієнт має обов'язково підписати декларацію сімейним лікарем, терапевтом або педіатром і отримати від нього направлення до лікаря спеціалізованої допомоги. Але екстрена допомога надається безоплатно у будь-якому випадку. Запровадити програму медичних гарантій в повному обсязі для всіх рівнів медичної допомоги непросто і все запрацює ефективно не одразу, говорять у Національній службі здоров'я. Щоби допомогти і медичним закладам, і пацієнтам адаптуватися до змін, Національна служба здоров'я відкриває 5 міжрегіональних департаментів. Західний найбільше і охоплює 8 областей – Львівську, Івано-Франківську, Волинську, Хмельницьку, Рівненську, Тернопільську, Чернівецьку і Закарпатську. Департамент Західний, зокрема, Національної служби здоров'я України, він для того і є створений, щоб, власне, супроводжувати заклади для входження в реформу спеціалізованої медичної допомоги, допомагати, десь, можливо, скажімо так, гасити якісь страхи, супроводжувати. І я вірю, що в нас це вийде. Як свідчить цьогорічний досвід, українці навіть літнього віку швидко вчаться і пристосовуються до змін. Виписування електронних рецептів і отримання за ними безкоштовних ліків програми «Доступні ліки в аптеках» – тому яскраве підтвердження. На Закарпатті за 8 місяців цього року за електронними рецептами отримали ліки понад 35 тисяч громадян, більшість з яких – люди похилого віку.